Его должен выкинуть весь зал. Весь зал его должен выкинуть вот так вот. Если вы патриоты нашего города, патриоты нашего города, вы должны его выкинуть с зала все. Я вышел к трибуне на сессию Бориспольской мискрады. Хотел озвучить факты коррупции. По приглашению депутатов, а именно Ярослава Годунка, который увидел эти все документы и сказал, приди и людям озвучь. Я хотел озвучить все эти факты. Меня схватили сектор безпеки, люди мэра, охрана. И силой выкинули из зала. Вот такая вот сегодня сложилась ситуация. Мэр Федорчук боится правды. Которые напали на человека. Вы не знаете лично? Лично. Знаете, что один из них главарей, это депутат. Рустам, допустим. Депутат? Это громадское формирование, так называемое. Это депутат сейчас... Рустам, это наш депутат. Вот. Но как вы считаете, это правомерные действия? Это же бандитские действия, по сути, сегодня были совершены. Для цього є правоохоронні органи, щоб давати оцінку правову, це перше. А друге, він як людина, яка прийшов з ОДАТО, да, на відміну від мене, де я, на жаль, не був там, да, то в нього є підвищене почуття справедливості. Подождите, ми зараз знаходимося... Ні, так ви його попитайте. В зоні АТО. Ви його попитайте, я вам сказав, що, надо, що ці люди з підвищеною... А ви не збивали, його там все не збили. Подождите, ви ще підвищене почуття. А якщо завтра він вас так как поступив? Поступив. Давайте всіх збивати. Якщо нам нравится, давайте всіх збивати. Якщо підвищене почуття... Не мішайте чоловіка 15 хвилин вийти. Послушайте, він мер, він обов'язан. Ну так що? Йдем на 15 хвилин. То есть мер у нас такой, що убігает. Убігайте. У вас тут бандити орудують. Послушайте, тут депутат, ему выделили деньги на это громадское формирование, а он тут избивание. Это у нас как, монополия насилия у государства все-таки. Вот. А получается, некие какие-то люди решили подменить эту монополию. Вот. Вы не усматриваете там некую опасность, что тут могут быть какие-то сепаратистские настроения? Потому что реально у нас зафиксировано на видео, избили человека прямо на заседании горсовета. Тут не депутати керують, а керує мафія Корнічука і Аврамчука, які за откати, які постійно на протязі 25 років збираються отут і чітко розподіляються потоками, сьогодні намагаються керувати і далі. Аврамчук і Корнічук – це пухлина, яку потрібно сьогодні ізбавити. Але тиснуть на депутатів, і повірте мені, жоден депутат не підійшов до мене і не сказав, що я роблю ті чи інші кроки неправильно. Я не буду з тобі Брехню. Ми зараз пояснимо. Ми зараз пояснимо. Да я тебе винесу. Я тебе винесу. Шановна громада. Ти мене. Шановна громада, одну хвилину. Я не хотів цього говорити, але даю відповідь. Ви самі напрошуєтеся. Я хочу, підкреслюю, шановна громада, я хочу жити в цивілізованій правовій країні. Я хочу жити в цивілізованому місті. Я конкретні звинувачення сьогодні буду робити. І ніякого прозоро Хапуга, Корнічук і Аврамчук не робив ніколи. Догнати треба Аврамчука, 61 рік. Хватить, уже наварувався там, корови поздихали в старом. Він навіть туди нічого не зробив, як сам голови адміністрації був. Фірм понаоформляли, вибачте, кошторисна документація, їхня фірма, скласти. Вибачте, тих завдання дати особисто він керує. Кидайте все в інтернет, хай люди бачать, приходять, приймають активну участь. Впливають на процеси і чесно закуповують. Повторюю, ви мені відповідь дайте, чому тільки одне ШБУ-50? А знаєте чому? Тому що в них рекламним агентом працює Аврамчук-Корнічук. І без тендерів надають по 10 мільйонів на ямковий ремонт, без сесії, без нічого. Ви вибрали нас, ми вибрали його. Його не визнає. Виконуючий обов'язків на той час мера Корнічук сказав, ти не секретар. Ви розумієте, люди, так? Ви вибрали нас, ми його. Царьок, і Корнічук, царьок, каже, що люди. То все неправда, ви нікого не вибирали. Як я скажу, Ілля Михайлович,
видавати, ми до чого дожились? Що передерей негідниця дає команду своїй підлеглі, слухайте уважно. Да, Ковальова, я вам розкажу, скільки ви сьогодні підприємцям добра зробили. Сиди і мовчи. Я розкажу, скільки ти пайовою де з ким там порішав. Помовчи, сиди, рило в пуху, тебе добре. Розкажуть люди, скільки квартир і машин. Мовчи! Вас тільки я наступив, так вам тут уже вищитет усі. Якби не наступив, то й сесія легітимна. Якби вам продався те, що ви мені пропонували. Мовчи тут хоч сиді. Скільки проходило комісій, якщо їх взагалі можна назвати комісіям? У складі Корнійчука, Аврамчука, Пархоменка, Ювченка. Санепідемстанції. До перевірки? Чому перевірку, яку ініціює санстанція, ви створюєте, воно розбурхується і тут же воно потухає, я вибачаюсь. А якщо приходить комісія, то ви мені казали так, Микола Петрович, я ще по сараях не ходив. Ви ж хамите! На це хамство, що взагалі оця людина робить на цій посаді? Я скаржилась в обласну державну адміністрацію, бо мені Микола Петрович по телефону говорить, я пораджу вашому сусіду поставити високого паркана, щоб ви там нічого не бачили. Оце нормально? Що цей державний службовець до сих пір робить на цій державній роботі? Скажіть, будь ласка, громада, хто в цьому залі знає чесного суддю? Підніміть руку. Та не треба суддю зараз. Корнійчук, у тебе, бачите, ти їм землі роздавав постійно, звісно. Хто знає чесного прокурора? Підніміть руку. Корнійчук, бачите, один. Вибачте мене.